Подільська панорама до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. До мінус 20. Через низьку температуру на Хмельниччині відкрили майже 150 пунктів обігріву. Судові справи. Засідання за справами Романа Миколаєва та Михайла Кривака перенесли. Задимівся двигун. У Дрежнянському районі полум'я охопило шкільний автобус. 147 стаціонарних пунктів обігріву відкрили сьогодні на Хмельниччині. Про це повідомив заступник начальника обласного управління з питань цивільного захисту населення Юрій Корева. Вони діятимуть при лікарнях, соцзакладах та вокзалах, поки на дворі не потепліє. Окрім стаціонарних, у трьох містах запрацювали пересувні пункти обігріву. А на міському пляжі у Хмельницькому надзвичайники сьогодні розгорнули мобільний пункт. Там краянам запропонують відігрітися і за потреби нададуть першу медичну допомогу. Подробиці у сюжеті Вікторії Паламар. На міському пляжі у Хмельницькому надзвичайники розгортають мобільний пункт обігріву. Денис! Відсьогодні і поки не спадуть морози, у цій палатці цілодобово чергуватимуть рятувальники, запевняє речник обласного управління Держслужби надзвичайних ситуацій Андрій Козак. Всередині буде тепло, пункт обігріву зможе одночасно прийняти 20 людей. На базі мобільного пункту обігріву будь-який охочий може прийти цілодобово, безкоштовно зігрітися, по мірі необхідності випити гарячого чаю, пересидіти морози і піти далі. Цілодобово будуть чергувати рятувальники, які будуть підтримувати тепловий режим. І ми також надіємося, що і долучаться до цього процесу і медичні служби. Цьогоріч мобільний пункт обігріву у Хмельницькому надзвичайники розгортали на водохреще. Більше такої потреби не було, каже Андрій Козак, бо температура повітря не опускалася нижче 12 градусів. Останні дні зими на Хмельниччині видалися холодними, тож на території області відсьогодні працює поки що один мобільний, три пересувних і майже 150 стаціонарних пунктів обігріву. В області розгорнуто 147 стаціонарних пунктів обігріву. Ці пункти розгорнуті на базі закладів соціальної сфери, медичних закладів, закладів соціально-побутового обслуговування. В області налагоджено роботу в кожному місті і районі роботу соціальних патрулів для виявлення осіб, які попали в складні умови. Працюватимуть пункти обігріву, поки на дворі не потепліє. У найближчі дві ночі, каже синоптик Люся Ковалишина, температура сягатиме мінус 20 і нижче. Денні температури знаходитимуться в межах 10-15 градусів морозу. Надалі це від 28 лютого по 1 березня. Температура нічна у нас буде мінятися не набагато, десь 2-4 градуси, а денна залишатиметься в тих же межах. За прогнозами синоптиків, підвищуватися температура повітря на Хмельниччині почне з суботи. Вікторія Паламар, Ірина Аріон та Віктор Кривий. Новини Поділля-Центр. Атовець Олександр Казміров зі Старосинявського району помер у Харківському шпиталі. Про це нам повідомила координатор обласного центру допомоги учасникам АТО Наталія Дзекар. Військовий постраждав від вибуху міни під час виконання бойового завдання та протягом тижня перебував у реанімації. 21-річного Олександра Казмірова поховають 28 лютого у селі Шарівка Ярмолинецького району на батьківщині батька. Про час прощання з бійцем повідомимо згодом. 12-річна жителька села Рудка Дунаєвецького району наклала на себе руки. Повішеною у сіннику дівчину знайшов дідусь. Про це повідомили у головному управлінні поліції. За словами прес-секретаря відомства Інни Глеги, дитина була з благополучної сім'ї. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України з приміткою самогубство. У ході розслідування працівники поліції вилучили телефон дитини, комп'ютер дитини і, як з'ясували за попередньою інформацією, буквально незадовго до самогубства дівчинка переглядала у мережі YouTube різноманітні ролики з відомих серіалів, де були саме сцени показані повішення. До інших тем. Вчергове перенесли судове засідання у справі щодо скасування розпорядження Хмельницького міського голови про призначення Романа Миколаєва на посаду керівника міського департаменту освіти. Цього разу через ненадання Міністерством освіти та науки України завіреної копії диплому чиновника, а також документів, які надавалися для його видачі. Суддя у справі Оксана Козак уточнює, Хмельницький міськрайонний суд направить повторний запит до міністерства. Наступне судове слухання відбудеться 23 березня о 15-й годині.
Відклали слухання справи і секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака. Захисник посадовця Михайло Осташ подав клопотання до суду. Він наполягає, аби викликали свідків у справі, серед яких і патрульний, який оформлював адмінпротокол. Сам же Михайло Кривак на судове засідання втретє не з'явився. Як заявив Михайло Осташ, через стан здоров'я. Нагадаю, секретаря Хмельницької міської ради затримали патрульні в ніч проти 16 січня у мікрорайоні Ракове. На чиновника склали протокол за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Тоді посадовець повідомив, повертався додому з ресторану та нетверезим себе не вважає. Наступне засідання суду відбудеться 1 березня. У Хмельницькому горів підвал багатоквартирного будинку. Пожежа сталася вчора на вулиці Чкалова в одній з 9 поверхівок, повідомляє сектор зв'язків з громадськістю Держслужби надзвичайних ситуацій в області. Про займання рятувальників повідомили мешканці будинку, потерпілих під час пожежі не було, вогонь пошкодив внутрішнє облицювання стін та стелі на площі 10 квадратних метрів, а також домашні речі. Ймовірна причина загоряння – необережне поводження з вогнем. Поступило повідомлення про пожежу в підвальному приміщенні по вулиці Чкалова, 17. На місце виклику було направлено два відділення 3-ї державної рятувальної частини. По прибуттю до місця пожежі, пожежу було ліквідовано та не допущено розповсюдження. У Дережнянському районі горів шкільний автобус. Загорівся він на стоянці школи села Волоське. Як повідомив речник обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак, двигун задимівся, щойно водій його увімкнув. Чоловік одразу повідомив рятувальників, а ті, приїхавши на місце події, встигли загасити полум'я і не дали вогню знищити салон автобуса. Екстремальному водінню навчали хмельницьких кермувальників-початківців. На території регіонального сервісного центру МВС облаштували спеціальний майданчик для тренувань. Такий захід третій рік поспіль ініціює громадська організація «Халк». Дрифт на снігу бачила і наша знімальна група. Іван Федек сподівається, що за місяць отримає водійське посвідчення. До того часу він був лише у кріслі пасажира. Хлопець каже, на курсах з екстремального водіння прийшов, аби теорію застосувати на практиці. Побільше треба залучати молодь, проводити такі заходи, щоб люди бачили, вчилися, говорили. І мені самому було дуже корисно це все побачити, почути. Я багато чого цікавого знав. Все одно в дорозі ти так, може, все одразу і не згадаєш, але основні навики в тебе залишаться. Організатори курсів – громадська організація «Халк». Її очільник Володимир Огойко за кермом 15 років. Та зізнається, попри досвід потрапляв і в ДТП. У мене не було можливості підвчитися в когось саме таких от навичок в екстремальних ситуаціях. Приходилось це все вчити по книжкам, по відео і приїжджати на закриті території, закриті парканчики і навчатися. Через це 3 роки тому Володимир Огойко ініціював у Хмельницькому тренінг з екстремального водіння. Відтоді його проводять на майданчику сервісного центру МВС області. Тут для водіїв облаштовують імпровізований трек. Цьогоріч повправлятися запросили водіїв-початківців, каже прес-секретар центру Людмила Лужняк. Вперше організували курс екстремального водіння для кандидатів у водії та осіб, які вже отримали посвідчення водія в сервісних центрах МВС, але в них досвід керування транспортним засобом є невеликий, тобто до 2 років. Подивитися на водіїв-екстремалів 2 роки поспіль приходять ці дівчата-близнючки. Аби сідати за кермо, вони надто малі та кажуть, дрифт на снігу їх захоплює. Нас тато і дідусь навчають керувати автомобілем, і ми так само хотіли би екстремально керувати своїм автомобілем. Я сподіваюся, коли я вивчусь та отримую водійські права, я так само вміло буду керувати автомобілем. Тетяна Присикар, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Ви дивитеся Подільську панораму, зараз анонс її другої частини. Знахідка доби палеоліту поблизу Головчинців. Археологи виявили стоянку давніх людей. Рефлекторний взаємозв'язок. У Хмельницькому художньому музеї триває виставка учнів живописця Едварда Міллера. Чемпіонка з дзюдо, студентка Кам'янець-Подільського університету, здобула золото на міжнародних змаганнях. Хмельницькому підприємцю, якого минулими вихідними затримали
з наркотиками, оголосили про підозру. Наразі він знаходиться в слідчому ізоляторі. Про це повідомила речниця Хмельницького відділу поліції Світлана Свідерська. Нагадаю, 42-річного чоловіка затримали під час спроби продати метадон. Це вже не перша спроба підприємця збуту заборонених речовин, заявила речниця Хмельницького відділу поліції. Тривають слідчі дії, чоловік не зізнається, де брав наркотичний засіб. По цій особі зафіксовано 3 випадки збуту. Обрано вже запобіжний захід, він знаходиться в СІЗО. Порушена кримінальна справа за частиною 2 стаття 307 Кримінального кодексу України «Збут наркотичних засобів». Передбачає собою позбавлення волі до 10 років з конфіскацією майна. За ухиляння від служби у війську 20-річний житель Полонщини отримав 3 роки обмеження волі з 2-річним іспитовим строком. Згідно з вироком, молодий чоловік отримав повістку торік у жовтні, мав прибути до Полонського районного військкомату, але так і не прибув. Райсуд визнав краянина винним в ухиленні від призову на строкову військову службу і покарав 3 роками обмеження волі, звільнивши від відбування покарання 2-річним іспитовим строком. Саме такі умови були передбачені угодою про визнання винуватості, яку уклали прокурор і обвинувачений. На тепер вирок набув законної сили. Поблизу Головчинців археологи Державного історико-культурного заповідника Межибіж виявили стоянку давніх людей доби раннього палеоліту. Археолог Віктор Вєктров каже, є підстави вважати цю стоянку найдавнішим поселенням людей на території України на схід від Карпатських гір. Археологи заповідника Межибіж поблизу Головчинців Литичівського району виявили кам'яні знаряддя праці в гранітному кар'єрі на різній глибині. Наймолодшим із них щонайменше 800 тисяч років, найдавнішим – 1 200 000 років, запевняє старший науковий співробітник Державного історико-культурного заповідника Віктор Вєтров. За його словами, є підстави вважати цю стоянку найдавнішим поселенням людей на території України на схід від Карпатських гір. Найдавніше місце знаходження на схід від Карпат знайдене на цей час в Головчинці. Наймолодші слої 800 тисяч років, найдавніші 1 200 000 років. Геологи точно довели цю дату і ми вже відштовхуємося від неї. Достовірність знахідок та їх датування підтверджує завідувач відділу охорони пам'яток історії та культури в області, член Національної спілки краєзнавців України та Міжнародної громадської організації захисту пам'яток ІКОМОС Сергій Шпаковський. Це унікальне відкриття, воно збільшує перебування давньої людини і стоянки її на території рівнинної України до 800 тисяч, 1 200 000 років до нашої ери. Знайдені знаряддя праці не всі знахідки Головчинецької стоянки, запевняє Віктор Вєтров. Археолог додає, викопані ще й кістки тварин, які дозволяють припускати, що в той період на нашій території був клімат, як у сучасній Центральній Африці. Це величезні трагантерієві бобри, більш зростом, ніж я, носороги, південні слони, олені деяких видів, гієни. Тим часом кісток давніх людей, каже археолог Володимир Захар'єв, на розкопках не виявили. Хоча є підстави шукати на цій території такий антропологічний матеріал. Не всякий об'єкт розкриває себе. Через те, що все знаходиться в шарах, глибоко під землею, і буває, що всього-навсього півметра не вистачає якраз до цього потужного шару, де є артефакти. Фортуна – така цікава дама, що може і тут бути. Копаємо, копаємо, копаємо і знайдемо. Сергій Шпаковський каже, і він, і інші науковці лобіюватимуть, щоб об'єкт внесли до реєстру національних і міжнародних пам'яток. Ми надіємося, що включимо цей об'єкт до пам'яток археології місцевого, а далі національного значення України, навіть занести до міжнародного списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, новини Поділляцентр. 5 молодих художниць, які навчаються у хмельницького живописця Едварда Міллера, запрошують у художній музей на спільну виставку. Назвали її так, як і свою творчу спілку – рефлекторний взаємозв'язок. Що це за взаємозв'язок, дізнавалася Наталя Захарчук. В Хмельницькому художньому об'єднанню «Рефлекторний взаємозв'язок» 9 років. Склад і кількість учасників змінюється, як у школі. Одні вступають, інші випускаються. Незмінним залишається викладач – хмельницький художник Едвард Міллер.
Так він реалізував свою мрію – передавати знання молоді, каже куратор виставки Марина Закревська. В експозиції представлені 39 робіт, серед яких ви зможете побачити і портрети, і натюрморти, і роботи з незвичайними абстрактними формами, насиченими відтінками фарб. Ця виставка, де представлені різні жанри живопису від реалізму до абстракціонізму, відображає навчальну концепцію Едварда Міллера. Не лише знайомити своїх учнів із основними напрямами живопису кінця 19-го, початку 20-го століття, але й обов'язково дати їм можливість у кожній із цих течій спробувати свої сили. Теорію вивчається зараз в академіях цих течій, да? Але практично займаються тільки реалістичними людьми. А я практично їх вчив цим стилям, при тому вчив, що вони їх вивчали, а потім творили своє індивідуальне з орієнтацією на Україну. Наталя Тимченко потрапила у рефлекторний взаємозв'язок випадково. Каже, привела на навчання до художника доньку і зрозуміла, що сама хоче у нього вчитися. І от 4 рази на тиждень, по 3-5 годин, мама трьох дітей справно відвідує заняття. Я по спеціальності конструктор-модельєр швейних виробів, і тому там проявити якусь творчість там нема, а тут взагалі дуже цікаво. Світлана Мельничук у рефлекторному взаємозв'язку від початку утворення спілки. Впевнена, що з учителем їй пощастило. Він володіє всіма і стилями, і техніками, і він багато нам розказує про композицію, про гармонію. Через це я би не назвала це наш непрофесійно художній гурт. Я вважаю, що він нам дає набагато більше, чим зараз в сучасних інститутах дають. Художник каже, щоб навчатися у нього, потрібно насамперед любити мистецтво, бути працьовитим і хоча б трохи обдарованим. Хоча б на десь 10% здібна, бо я можу зробити з людини чудо. От вони є, деякі приходили, вони не знали, як це все взагалі робиться, а зараз вони роблять композиції абстрактні, рівня європейського. Виставка «Рефлекторний взаємозв'язок» експонуватиметься в обласному художньому музеї до 14 березня. Наталя Захарчук, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. І до новин спортивних. Золоту медаль на міжнародних змаганнях серії Grand Slam з дзюдо здобула студентка-першокурсниця Кам'янець-Подільського національного університету Дарина Білодід. Про це повідомили у Кам'янець-Подільській міській раді. 17-річна українська спортсменка виступала у ваговій категорії до 48 кілограмів. У фіналі змагань Дарина Білодід здолала суперницю з Угорщини. І це остання новина випуску. Ми дякуємо вам за увагу.